Так, ще раз всіх вітаю. Доброго вечора. Вас вітає Гуляйполе, столиця степів південних. Також хтось говорить, столиця анархічного руху, але все поволі. Значить, Гуляйполе – це невелике містечко в центрі Запорізької області, центр об'єднаної територіальної громади. Його населення самого місця складає 13 з лишком тисяч осіб. А населення, яке воно об'єднує загалом в громаді, це близько 18 тисяч осіб. Ну, власне, Гуляйполе чим відоме? Напевне, кожен чув це місто, пов'язане з діяльністю Нестора Махна і анархічного руху. Але ми сьогодні, якраз і в контексті нашого проекту, не про Махна будемо говорити. Будемо говорити про історію, яку має Гуляйполе, окрім Махна. Гуляйполе має дійсно таку непогано збережену історичну частину, багато будівель, поєднання. Я виділив такого міських практик і сільських практик. Це дуже цікаво, і якби ще потребує детальнішого дослідження. Наша команда об'єднала активістів міста, це освітяни, діячі культури, історики і влада, що важливо, тому що це досить нам допомогло. І ця співпраця, я думаю, в подальшому буде теж розвиватися. І це дійсно було дуже важливо, якби залучити владу якраз до цих практик. Взяли ми тему проблематика єврейської історії та єврейської спадщини міста, бо вона дійсно величезна, вона не актуалізована, про неї не говорять і не говорили. Тобто воно десь так побіжно. Ми провели опитування в місті, яким запитали в містян, що вони знають про ті чи інші будинки, про єврейську спадщину, про історію, і виявилося, що знають дуже мало. Цей слайд демонструє те, як відбувається зараз робота з історико-культурною спадщиною. В місті дійсно за останні десятиліття потроху почало шевелитися. Тобто будівництво в місті враховує історичне минуле, історичну спадщину, і відчувається гостра необхідність у спеціалістах, які б якраз актуалізовували, показували, на що звертати увагу. Наша мотивація участі в проєкту була проста, зрозуміла: це активізувати те, що я говорив, залучити місцевих мешканців, залучити громаду, залучити владу до збереження та популяризації, відповідно, зберегти і розвивати задля туризму, задля популяризації міста. Значить, я вже говорив, що ми провели дослідження, запитали місцевих мешканців, що вони знають про ті чи інші об'єкти, про розстріли євреїв в місті, про єврейську спадщину, про будинки. Знають дуже мало насправді, і ну, це був таким стимулом до роботи. Ми зрозуміли, з чим треба працювати на початкових етапах проекту. Власне, сам проект у нас називався «Мапа пам'яті». От бачите на цьому слайді. Це такий вже по результату створена така мапа із єврейською спадщиною міста, в тому числі єврейська, але не лише. Тобто, це такий і на майбутнє туристичний путівник, невеликий по місту, де позначені основні об'єкти, пов'язані тим чи іншим чином, і в тому числі з єврейською пам'яттю, з єврейською спадщиною. Мета проекту ми одразу собі поставили не просто дослідити, так, а винести це в публічний простір, почати говорити, почати обговорювати з місцевими мешканцями і популяризувати власне. Одним з напрямків це було підняття питання трагедії єврейської общини в контексті Голокосту, тому що в нас є пам'ятник, який дуже так образно називається жертвами фашизму. Хто ці жертви? Вони не персоніфіковані, тобто ми не знаємо цих людей, ми хотіли про них розказати. Активності проекту це опитування. Першим чином я говорив, це і другий напрямок це збір матеріалу. Ви бачите там різні документи, фото, сімейні альбоми, документи, які ми зібрали в процесі нашого проекту. Тобто величезна кількість насправді криється скарбів у родинних архівах. І наша задача була їх звідти дістати, відсканувати і витягти з них максимальну інформацію. Другий напрямок це відповідно опитування місцевих мешканців. Цей напрямок ведеться вже давно, вже більше 10 років. Ми записуємо, але в контексті проекту ми зупинилися на єврейській общині, на трагедії Голокосту, тому що дуже важливо зафіксувати очевидців цієї трагедії. Ми опитували місцевих мешканців 20-30-х років народження. Наступний етап нашої діяльності це прибирання єврейського кладовища, яке в жахливому стані. Насправді воно засмічене. Ми вже декілька років поспіль прибираємо, але в цьому році, завдяки якраз проекту, ми залучили техніку за допомогою вивезти сміття з території кладовища, спланувати територію, відновити деякі повалені конструкції. Наступним етапом це було виготовлення стендів. Вже по результаті зібраних матеріалів, звичайно, треба це запустити в публічний простір. Ми підготували стенди. Це два двосторонніх стенди, які розповідають історію єврейської громади в місті. Встановлені вони були біля території колишньої синагоги. Якраз ви її бачите за стендами на задньому плані. Ми провели презентацію цих стендів, презентацію проекту, на яку запросили
власне, одного з, мабуть, найстаріших мешканців міста, і який жив безпосередньо близькості до синагоги, це Олексій Яланський. Він на фото 27-го року народження. Він пам'ятає ще діючу синагогу в 35-му році. Вони в ній бігали. І він розповідав детально, як вона виглядала, як вона працювала, і багато єврейських родин він знав особисто. Ми зробили написи на синагозі. Це імена. Такий меседж ми зробили. Стіна заговорила в нас так. Тобто на синагозі, на цеглі ми зробили написи на івриті і українською. Це імена розстріляних євреїв. Це реальні імена людей, яких ми встановили, які розстріляні в контексті Голокосту в Гуляйполі. І заакцентувалися на персональних досвідах трагедії, так, Голокосту. Тобто ця фото, яку ви бачите, на ній ми знайшли зображення хлопця 11-річного, який теж був розстріляний разом з родиною в цьому рові. Тобто, таким чином, ця трагедія набула такого, вона має обличчя. Тобто, кожна трагедія – це історія конкретної людини, конкретного обличчя. Таким чином, вона більш сприймається. Зараз на фото ви бачите такого відомого письменника єврейського походження Гірша Кернера, який взяв псевдонім Грицького Кернеренко, досить відомий в свій час. Він неймовірно був закоханий в Україну, друкував свої книги в Харкові, в Києві, і, зокрема, в Гуляйполі там було зображено. І про нього теж почали говорити, тому що в Гуляйполі він, на жаль, не актуалізований. І таким завершальним етапом це було вже якби підсумок, який вилився в підготовці друкованої продукції. Це путівники. Це листівки, це мапи, які теж пішли, скажімо так, в місто, і люди з ними знайомляться і отримують цю інформацію. І плюс відео, звичайно, із нарізками цих інтерв'ю із старожилами, які розповідають про трагедію. Дуже популярно, дуже зайшло, дійсно, і дуже на слуху. Паралельно всім цим процесом йшла архівна евристика, відповідно, без неї ніяк, тому що ми знаходили інформацію про загиблих, ми знаходили інформацію про ті чи інші об'єкти, величезна кількість оброблено архівних документів, метричних книг і тому подібне. На завершення треба сказати, які виклики. Виклики постійно пов'язані були з активізацією місцевого населення, тобто постійно достукатися, донести. Відповідно, тайм-менеджмент теж був присутній. Карантинні обмеження теж дуже вплинули на проведення тих чи інших активностей. Рекомендації – це, можу сказати, всім. Це потужна команда, так, яка чітко знає свої функції, обов'язки кожного з учасників. Плани на майбутнє – продовжувати почати, не зупинятися, співпрацювати з всіми, хто відкриті до співпраці. Ми теж відкриті, тому з цих запрошуємо радою з ГО, з бізнесом для туризму і для збереження того, що ми маємо. Дякую.